Я Юлія Коломак, представляю тут мистецький арсенал. В мистецькому арсеналі я опікуюсь питаннями розвитку партнерств та послуг для відвідувачів. І сьогодні я буду розповідати вам саме про те, яким чином ми в арсеналі працюємо з людьми, з відвідувачами і не тільки з відвідувачами. Трошки почнемо, одразу почнемо, да, про сам мистецький арсенал. Мушу сказати про нього трошки. Ось ви його бачите, хто не був ще у нас в гостях, будемо раді бачити, хто бачив, та, сподіваюся, впізнали. Так. Мистецький арсенал – це флагманська українська інституція культури, яка в своїй діяльності має інтегрувати і інтегрує всі різні види мистецтв, від сучасного мистецтва до театру, літератури, спираючись на свою колекцію, залучаючи інші музеї і таким чином роблячи, щоб різні види мистецтва підсилювали одне одного і розвивалися. Місія мистецького арсеналу – слугувати інклюзивним і вільним середовищем взаємодії, дебатів про ідеї, переживання естетичного досвіду, обміну рефлексіями задля осмислення сучасності та її джерел у минулому, проєктування майбутнього. Надалі я вже, в принципі, не буду користуватися підказками, буду просто говорити, да, дивитися туди, але це такі речі важливі, які потрібно говорити і кожного разу потрібно про це зазначати. Отже, в мистецькому арсеналі ми проводимо виставкові проєкти. Це можуть бути музейні виставкові проєкти, да, коли залучаються до роботи багато музеїв з усієї України. Це можуть бути проєкти сучасного мистецтва, де ми більше працюємо, наприклад, з колекціонерами, да, менше, в меншій мірі з музеями. Це фестивалі. Я сподіваюся, багато хто з вас чув про книжковий арсенал, а можливо, навіть і відвідував його як професійна спільнота. Спільнота або як просто відвідувачі. Це неосвітній арсенал, який у нас стартує наступного четверга, освітній проєкт для дітей. Це і, скажімо так, сильна освітня програма до виставок, яка готується паралельно з тим, як ми готуємо виставку. Це і лабораторії. Наразі у нас в мистецькому арсеналі діє дві лабораторії – це сучасного мистецтва і літературна лабораторія. Тимчасово театральна лабораторія призупинила свою діяльність, але я сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо повернути її до життя через те, що, скажімо так, в самому мистецькому арсеналі досить дорого було робити театральні проєкти, але зараз ми вже маємо обладнання, сцену, те, що можна використовувати саме під такі проєкти, і ми сподіваємося, що зможемо цей формат знову використовувати. Отже, далі трошки ще буквально про сам мистецький арсенал. Це про те, що ми за статусом державне підприємство. Це має свої плюси, але здебільшого це мінуси, тому що майже все, що ми заробляємо, ми повертаємо в державу. Наші джерела фінансування – це державний бюджет, так? Це власна господарська діяльність і донорська та партнерська підтримка. А з державного бюджету за останні два роки, я думаю, як багато із вас, також отримували досить скорочене фінансування. Власна господарська діяльність, знову-таки, так само, як у багатьох з вас, за останні два роки була досить скромною через ковідні обмеження. Тобто це події, які відбуваються в мистецькому арсеналі, але організаторами не є мистецький арсенал. Ну, а донорська та партнерська підтримка – це, зрозуміло, використання різноманітних грантових програм, підтримка як українськими, так і європейськими донорськими організаціями. Тобто це все, всі ці обсяги, всі ці проекти, все є на сайті мистецького арсеналу, є звіти з усіма цифрами детальними, ви можете там ознайомитися, якщо буде у вас така потреба, або зможете звертатися, всі цифри, все, що вас може цікавити в майбутньому, я вам надам. Отже, що для нас важливо, і ми так
будемо переходити до теми, да, сьогоднішньої розмови про людину центричність. Це те, що в мистецькому арсеналі ми намагаємося організувати, зробити організаційний підхід до діяльності таким, щоб він в центр завжди ставив людину. А для нас це дійсно дуже-дуже важливо. Ми намагаємося це підтримувати на різних, так, на різних рівнях. І між собою, тобто колега-колега, да, і там фахівець, який спілкується і працює з відвідувачем, це і інституція, сам мистецький арсенал, і його партнери, так, це і команда мистецького арсеналу, скажімо так, кураторська команда, і автор, художник, люди, які беруть участь в наших проєктах, це і інституція, і держава. Тут можуть бути нюанси, але також ми працюємо в цьому. Я спеціально поставила тут таку картинку, можливо, ви теж її вже бачили. Це команда мистецького арсеналу в останній день книжкового арсеналу цього року. Про книжковий арсенал ми поговоримо трошечки пізніше. В кінці я розповім також про те, як нам вдалося його провести у 2021 році. І в розрізі роботи з відвідувачами, з якими складнощами ми зіткнулися, або навпаки, які там для себе зробили висновки. Отже, коли ми декілька років тому вирішили подумати, ну, не вирішили, а, скажімо так, це, напевно, задача, яку мають виконати будь-які керівники інституцій, зрозуміти, хто є наш відвідувач. Ну, тобто, ми їх бачимо кожну виставку, кожен фестиваль, але хто вони є? Як нам дізнатися, хто до нас ходить? Ця інформація дуже потрібна не лише просто як статистичні дані. На неї спираються наші комунікаційники, на неї, в принципі, спираються і куратори, і менеджери, ну, тобто, всі, хто залучений до діяльності мистецького арсеналу. Отже, що ми могли зробити? Одразу скажу, що це дані, дослідження, які ми робили з 17 по 19 рік. До кінця 19 року, трошечки там, можливо, зачепили 20 рік, початок 20 року, тобто до, власне, карантину, до початку карантину. Так? Ми зрозуміли для себе, що найчастіше відвідувачем мистецького арсеналу є жінки, молоді, віком від 25 до 45 років, з вищою освітою, які працюють, тому що багато хто нам закидав, а жінки не працюють, то можуть приходити до вас. Ні, вони працюють, і вони найчастіше пов'язані з сферою культури. Це, до речі, для нас дало розуміння, що от якщо ми хочемо залучати, да, там, чоловічу аудиторію, ми маємо також думати, ми не будемо для цього змінювати проєкти, да? Тобто ми не будемо міняти фокус проєкту, але ми маємо розуміти, через які канали комунікації, наприклад, можна залучати більше чоловічої аудиторії. Ми також дивилися в цьому дослідженні, наприклад, звідки, з якої країни, з яких регіонів, з Києва, не з Києва, до нас приходять люди, тому що ми нібито знаходимося досить в привабливому місті, да, в такому туристичному, але через те, що у мистецького арсеналу поки що власна колекція не є в постійній експозиції, ми працюємо від часу до часу. Тому досить складно, наприклад, підтримувати такий зв'язок з різними каналами для туристів, де ми могли би постійно інформувати людей про свої виставки, тому що вони то є, то немає. Це не завжди співпадає з часом випуску тих чи інших видань. І, ну, це є поки що для нас є невеличкою такою задачею. Да, з зірочкою, ми ж не кажемо з вами про проблеми, да? Ми всі говоримо про задачі складніші чи там простіші, от, тому відповідно так. Тобто, як ви бачите, це здебільшого мешканці Києва і українці, але досить багато.
багато все ж таки, ну, ми вважаємо, в нас є відвідувачів з-за кордону, ми це бачимо по нашій книзі, але, в принципі, ми орієнтуємося в середньому на українця, на мешканця Києва. Да? Бачите по другому слайду, що це люди, які, в принципі, відвідують мистецький арсенал достатньо регулярно. Частка тих людей, які вперше прийшли в арсенал, вона трохи менша, але так чи інакше в кожному виставковому проєкті вона є. Що ще з цікавих цифр, які ми тоді дослідили, для нас було цікаво. Знову-таки, от коли ми повертаємося, да, можемо побачити, якщо подивитися там про склад, тут є у нас чоловіків, жінок, так, ви бачите, да, от є проєкт «Революціонуємо», це проєкт, який був присвячений революціям, тобто частка чоловічої аудиторії тут була найбільша. Я думаю, що ми з вами можемо зрозуміти, чому, да, це відбувалося. Отже, важливим також для нас було розуміння того, що рідко, коли люди приходять в мистецький арсенал, просто побачивши, я не знаю, банер, завітавши на виставку, хоча таке теж було, да, наприклад, от дивовижні історії Криму, вони мають однакову частку як тих людей, які прийшли до нас за рекомендацією, так і тих людей, які просто побачили оголошення. От, але зазвичай все ж таки люди приходять за рекомендацією, і люди частіше приходять з кимось, тобто або в родинному колі, або з друзями. Ну, це взагалі-то цікавий для нас був теж, теж момент. Ми зрозуміли, що для того, щоб спонукати відвідувачів приходити більше, робили декілька там точкових запрошень саме для того, щоб люди приходили до нас якимись компаніями, зустрічалися з друзями і проводили час в арсеналі разом. Отже, я вже трохи зачепила про те, що ми розуміємо, які аудиторії ми не можемо, не так глибоко досягаємо. Ми думаємо про те, як ми з ними працюємо. Ми передивляємося, наприклад, коли залучаємо чи робимо таргетинг реклами, про що там колеги будуть вам, напевно, розповідати в інших секціях. Ну, тобто це все такі, ну, механізми доступні для всіх, коли ти обираєш ті медіа, які більше читаються чи слухаються чоловічою аудиторією, якщо ми хочемо говорити про них. Якщо б ми говорили про те, що на певні проекти ми хотіли залучати більше людей літнього віку, то ми відповідно виходили на радіо, на ті передачі, які найчастіше слухали люди літнього віку, і це, в принципі, по цих виставках також було помітно. Але я думаю, що для вас також не буде секретом, що, наприклад, люди літнього віку найчастіше ходять все ж таки на виставки більш такого музейного, да, класичного мистецтва, якщо б ми могли таке сказати. От, сучасне мистецтво, напевно, менше їх цікавить, натомість молодих людей навпаки. Ми, коли робили ці дослідження, ми не досліджували книжковий арсенал чи не освітній арсенал, через те, що це поки що було досить складно зробити. Ми можемо простежити, що ті події, які дивилися в онлайні відвідувачі у 2020-2021 році, плюс-мінус, також співпадають з даними, показниками, які у нас є зараз. Тим не менш, ви знаєте, онлайн дозволяє розширити географію, і це, звісно, ну, якби дуже добре. Тим не менш, якщо все вдасться, з наступного виставкового проєкту, який ми плануємо відкрити з 15 жовтня, ми плануємо повернутися до цього дослідження, трошечки його змінити і дізнатися все ж таки, як ковід змінює звичку ходити в культурні інституції, в музеї, да, там, в театри. Подивимося на нові результати. Я думаю, що десь в січні місяці можна буде з цими результатами ознайомитися.
знову-таки будуть запитання, ви можете написати і обов'язково поділимося. Отже, тут ми вже безпосередньо переходимо до тієї частини роботи, за яку я відповідальна. Да? І якщо ми говоримо про комунікацію з нашим відвідувачем, яка є зовнішньою, за яку відповідають більше колеги, які займаються комунікаціями, да? Тобто це якісь це представлення арсеналу в медіа, це підготовка зовнішньої реклами, банери, те, що ви бачите при вході, так? То це також є частиною спілкування. Кураторські тексти, до речі, на виставці «Чутливість» ми з нашим партнером, який допомагав нам контролювати кількість відвідувачів на книжковому арсеналі, ми спробували заміряти, як люди читають тексти в просторі. Ну, власне, люди не читають текст в просторах. Ну, дуже мало людей, менше ніж 2%, затримувалися біля текстів більше, ніж на одну хвилину. В принципі, я вважаю, що один проєкт – це занадто мало для того, щоб зробити такі висновки, тому ми повторимо ще раз цей експеримент на виставці, яку плануємо відкрити у жовтні. Це виставковий проєкт «Фоторомарення», і подивимося, як буде там. Але це також досить, ну, показова штука, як на мене. От, тут вже ми переходимо до тієї частини спілкування з людиною, з відвідувачем в самому мистецькому арсеналі. Для нас дуже важливо, щоб ті люди, які до нас приходять, почували себе вільно, комфортно, їм захотілося повернутися назад, і їм захотілося стати тими людьми, да, там, 70-80% людей, які хочуть повернутися в мистецький арсенал. Це насправді робити інколи легко, а інколи складно. Коли я долучилася до команди мистецького арсеналу, ми пропрацьовували цю систему роботи з відвідувачами, ми трошечки поміняли підхід до підбору адміністраторів, екскурсоводів, яких ми замінили на медіаторів, принцип роботи ми їх замінили. Тут я можу сказати, що нам, ну, на відміну від музеїв, дозволяє наша організаційна структура це зробити, тому що всі люди, які залучені в роботу на самій виставці, тобто це касири, це адміністратори, це медіатори, це люди залучені конкретно на цей проєкт. Тому набагато легше працювати з людьми, якщо ти знаєш, що ти цих людей можеш замінити, якщо вони не відповідають тим вимогам, які є в арсеналі. Я розумію, що для багатьох музеїв це є складністю. Тим не менш, ми працюємо кожного разу перед кожним виставковим проєктом, не говорячи вже про фестивалі, ми проводимо інструктажі, проводимо кураторські екскурсії для адміністраторів, для медіаторів, інколи туди долучається і охорона. Вони це все слухають, і їм це потім допомагає працювати з людьми в просторі. Чому медіатори, а не екскурсоводи? Тому що досить складно спрогнозувати кількість тих чи інших екскурсій, які можуть бути на день, і не завжди люди потребують саме екскурсій, але потребують фахової відповіді на ті чи інші запитання. Тому в просторі завжди є медіатори, які можуть як провести екскурсію, так і просто відповісти на ті запитання, які є. І завтра буде виступати наша колега Софія Рябчук, вона керівниця освітнього відділу. І от останні декілька виставок ми робили таку інтерактивну штуку, вона стояла у вхідній зоні, і люди, коли поверталися з виставки, вони могли поставити запитання куратору. І потім ми ці запитання збирали і давали ці відповіді. Інколи їх публікували на Фейсбуці, інколи вони також публікувалися там на цій дошці. І, в принципі, було дуже цікаво спостерігати, наскільки іншими були запитання від людей от на цій виставці «Чутливість», яка була цього літа. Тобто, ну, на жаль, ми не дивилися, наскільки
це нові відвідувачі, але судячи зі стилю запитань, у нас склалося враження, що це люди, які не так часто бували в мистецькому арсеналі, судячи з типу запитань. Отже, цікавим є також момент роботи з нашою охороною. Я це говорю тому, що це не є співробітники мистецького арсеналу, це люди, які надають послуги за договором, і це зазвичай тендер. Ви всі, якщо працюєте з цією тематикою, ви знаєте, що можна, а що не можна, на що можна впливати, коли ти готуєш тендерну документацію, а що не можна. На якість, та, тих людей, які будуть надавати послуги, майже неможливо впливати. Але тим не менш у нас є пул охоронців, які якось переходять з виставки на виставку і часто з нами співпрацюють, тому вони більше орієнтуються в тому, яким чином ми пропонуємо спілкуватися з відвідувачами. А ті, які новенькі, для них, як я вже й казала, перед кожним заходом ми проводимо інструктаж. Кожного разу повторюємо одне й те саме, що ми посміхаємося, що ми людей, якщо вони, наприклад, не вдягнули маску, ми їх руками не шарпаємо, не говоримо, ну там не б'ємо по плечі, не кажемо, вдягніть, будь ласка, маску. Якщо, наприклад, ви сказали про це відвідувачу, а він не вдягнув маску, значить це має так само повторити і відвідувачі в наступному, охоронець в наступному залі. Вирішуємо якісь складні питання того, от взаємодії, да, скажімо, охорони і відвідувачів, чи груп відвідувачів. Особливо це було актуально на виставковому проєкті «Дивовижні історії Криму», коли у нас було багато відкритих вітрин. І приходили цілі класи дітей по 30, ну, інколи й більше дітей, а коли це діти там віком, ну, я не знаю, 8-11 років, ви, я думаю, як більшість представників інституції, ви знаєте, наскільки вони активні і вони, ну, якби їм хочеться все помацати, все детальніше роздивитися. І ми зрозуміли, що ці от відкриті вітрини, вони, да, є дуже привабливими для дітей, але тим не менш, наші медіатори, вони почали помічати, що якщо охоронець робить зауваження дітям, повернути дітей до розмови потім набагато складніше, ніж коли це ж зауваження робить сам медіатор чи супроводжуючий групи. Тому ми зібралися, ми поговорили, і ми випрацювали такий механізм, коли, наприклад, там охоронець, він дає знак якийсь екскурсоводу медіатору, або просто підходить, да, там, грубо кажучи, робить крок вперед, медіатор тоді розуміє, що діти, ну, скажімо так, занадто активні, і він намагається їх трошечки там заспокоїти. Так, також ми зрозуміли, що, наприклад, на цьому ж проєкті нам потрібно ділити групи. І якщо записувався клас більше, ніж там 30 дітей, або там майже 30 дітей, ми намагалися все ж таки розділити їх і повести двома різними групами, бо так буде зручніше. Отже, мистецький арсенал – це величезна будівля. Ви її бачили, це більше 20 тисяч квадратних метрів самої будівлі, але, на жаль, не вся ця будівля пристосована для всіх. Тільки перший поверх ми можемо сказати, що є інклюзивним, тобто таким, який доступний для людей різної фізичної, з різними фізичними можливостями. Да? На жаль, поки що ми не можемо говорити з такою ж впевненістю про другий поверх, не говорячи вже про третій і четвертий. Зараз ми знаходимося в ситуації, коли нам обіцяють фінансування, і ми маємо вже почати роботи по реставрації частини будівель. Тому я сподіваюся, що я застану ще той час в арсеналі, коли будуть ліфти на другий, третій, четвертий поверх і вбиральні всюди, а не лише у вхідній зоні. Але тим не менш, коли
Знову-таки, ми почали працювати цією командою в мистецькому арсеналі. Ми зрозуміли, що чекати фінансування на те, щоб добудувати туалет на другому поверсі, ну, це нереально. Треба робити щось, що можна зробити тут і тепер. Це от для нас було дуже і дуже важливим моментом визнати, що ми не всесильні, ми не можемо змінити все і одразу. Тому треба змінювати те, на що у тебе зараз є можливості, як фінансові, так і командні, ну і просто взагалі якесь вікно можливостей. Тобто, от я теж тут вам скажу, да? У нас є табличка шрифтом Брайля, да? І вона відповідного кольору. Але я не можу сказати, що абсолютно всі кроки, які би були необхідні, ми можемо зараз дотриматись. Але ми розуміємо, що є речі, які ми можемо зараз зробити, ми їх робимо. А решту ми будемо дороблювати тоді, коли ми можемо це дороблювати. От, наприклад, пандус. Да? Тобто я думаю, що, напевно, цей пандус, коли вже, вірніше, не напевно, а точно, в проєктній документації, з якою ми будемо працювати, коли будемо робити будівництво, там ми зможемо зробити все так, як передбачають державні будівельні норми. Зараз нам потрібно було зробити максимально наближено до цих норм, щоб було безпечно пересуватися на цьому, на першому поверсі. І через те, що в арсенал заїжджає дуже багато техніки і вона важка, зробити якісь, наприклад, більш естетичні пандуси просто поки що немає можливості. Тому вони робляться так. Зараз вони є в такому виді. І вони зараз зручні для людей, які приходять до нас, і їм важко, наприклад, пройти цей шлях, і вони мають потриматися там за поручні. Те саме стосується і інших якихось речей. Так, вони не завжди є до кінця зробленими від А до Я, але якщо ти в якійсь ділянці починаєш робити якусь роботу, ти не маєш думати, а все одно все одразу не зроблено, то чого я цю ділянку буду робити? Ні, треба робити ту ділянку, яку ти можеш зробити зараз, тут, ну, те, що є. Наприклад, у нас є кімната для догляду за немовлятами, але вона є тільки в правому крилі. Тобто тоді, коли ми робимо виставки у лівому крилі, у нас не завжди є можливість побудувати таку кімнату. Да, ми розуміємо, що вона дуже потрібна, але не завжди такі є. Тому, наприклад, у туалетах у нас передбачені поленатори, вони є як у жіночих, так і у чоловічих вбиральнях, тому що, ну, якби ви розумієте, да, що це вже тренд, який хороший, якому треба слідувати. Тобто не лише жінки, які приходять до нас в гості, мають опікуватися малечею. Через те, що в нас дуже великий простір, ми знайшли пару візочків і поставили їх у вхідній зоні, і будь-хто з батьків, хто приходить з дітьми, наприклад, є діти віком від 2 до 4 років, які в побутовому житті вже не користуються візками. Але площа виставково завелика, один проєкт це може бути до 5 тисяч квадратних метрів, і тому вони можуть цього потребувати. Тому ці візки є, і ними можна скористатися. Так само, як ці візки, у вхідній зоні стоїть візок для дорослих людей, ходунки, якими також можна скористатися. Ми певний час їх не виставляли, тому що думали, що люди, які пересуваються на візках, вони, в принципі, до нас і доїдуть на візку. І ми їх зустрінемо, і вони там, в принципі, достатньо просто до нас доберуться. Але декілька разів ми отримали запит на одній з виставок, це, здається, була «Параска плитка Горицвіт». Нам написав чоловік, що його мама дуже хоче відвідати, вона, в принципі, пересувається сама, вона приїде на таксі, але вона точно такий простір сама подолати не може. Тому ми їх виставили, і вони стоять у вхідній зоні, і тепер кожна людина, яка буває в мистецькому арсеналі, вона запам'ятовує, що вони там є. І це передається інформація, і люди вже знають, що вона є, і вони можуть нею скористатися, і їм буде легше трошечки пересуватися по
Арсеналу для того, щоб дивитися виставкові проєкти. Для мене також є таким цікавим моментом, що у виставковому просторі, коли робиться виставка, будь-що, що знаходиться у виставковому просторі, має відповідати кураторському задуму. І тому через цей величезний простір людям часто потрібно десь відпочивати, і вже коли змонтована виставка, тоді ми проходимо по цій виставці з кураторами і обговорюємо, де можна поставити лавки для того, щоб люди сиділи так, щоб вони і не заважали тому кураторському погляду на виставку, яка є у цих митців, і були місцем для відпочинку тих людей, які до нас приходять. От що можу сказати ще? А минулого року, наприклад, коли ми відкрилися після локдауну, і дуже потрібно було на виставці скоротити витрати. Ми зрозуміли, що немає сенсу, наприклад, запрошувати постійного гардеробника, і ми робили такі гардероби самообслуговування. В принципі, можу сказати, що це дуже добре спрацювало, не було особливих проблем, напевно, тому що у вхідній зоні є камери, і, в принципі, люди, які вже доходять до мистецького арсеналу, навряд чи в них є метою забрати чиєсь пальто. Але, тим не менш, це була така зручність, тому що був такий перехідний якийсь період в погоді, то потрібно було, то не потрібно було користуватися верхнім одягом. Але такий процес себе зарекомендував. Також із нових таких підходів до роботи з відвідувачами, знову ж таки, після локдауну нам вдалося випробувати, це те, що ми перенесли касу з входу до території мистецького арсеналу в сам виставковий проєкт. Це якраз ми відкривали відбиток, проєкт про українську графіку влітку 20-го року, замість весни 20-го року. І ми відкрили простір, поставили стільчики навколо фонтану, люди могли зайти на територію, подивитися і вже далі піти на виставку. Туди ж, у вхідну зону виставки, ми перенесли і музейну крамничку. Це також сприяло підвищенню продажів в крамничці, тому що у людей, незважаючи на те, що вони завжди з території мистецького арсеналу виходили через приміщення крамнички, але в іншій, в окремій будівлі, знаходження – це все в одному просторі, от вхідна зона, в якій знаходиться все. І зона адміністраторів, і зона відпочинку, і зона, і крамничка, і гардеробна частина, і вхід до туалетів. Тобто це такий кластер, який дуже-дуже добре спрацював. І ми, в принципі, на виставкових проєктах ми намагаємося його підтримувати настільки, наскільки це можливо. На фестивальних подіях, на жаль, поки що ще це недоступно. І ми сподіваємося, колись це також буде, але просто на фестивалі ми задіюємо і територію саму вуличну, тому, в принципі, логічно, що якби каса знаходиться трошки в іншому місці. Отже, тут якраз я вже прийду до книжкового арсеналу в 21-му році. Якщо можна, попрошу, щоб підняли руку, хто мав нагоду відвідати його офлайн. Ага, то все ж таки є трошки людей, да. Рада вас бачити знову. От, думаю, трошки там по цифрах, да, книжковий арсенал у 21-му році відвідало майже 36 тисяч відвідувачів офлайн і було 38 тисяч переглядів проєктів подій книжкового арсеналу онлайн. Отже, ми такий великий проєкт, як книжковий арсенал, він готується довго. Ми готуємо його рік, закінчуючи попередній книжковий арсенал, починаємо готувати наступний книжковий арсенал. Я думаю, всі розуміють, в яких умовах він готувався. Така активніша робота відбувалася саме в кінці зими, на початку весни, коли ніхто з нас не знав, коли буде закінчений карантин. Тому ми почали працювати з
з тим, яким чином ми зможемо контролювати кількість людей в просторі. Ми рахували, брали різні моделі в залежності від того, які на той момент вже були вимоги Кабінету міністрів, та, там, до зеленого, жовтого, червоного рівня, хто там може бути на яка кількість квадратних метрів може бути для людини, 4, 10 квадратних метрів, 20 квадратних метрів. Вираховували кількість постійних людей, які будуть задіяні в просторі. Так, які будуть одночасно знаходитися на першому поверсі, на другому поверсі, у дворі. І з цього ми моделювали, яку кількість квитків ми можемо продавати на той чи інший день. Я дивлюся просто, чи є ще час для продовження. Отже, ми розуміли, наприклад, що субота і неділя – найбільша кількість відвідувачів, середа, четвер – трохи менша кількість відвідувачів. Ми, скажу одразу, да, коли ти думаєш про відвідувача, і коли ти працюєш на виставкових проєктах, де менший потік людей, ти маєш можливість врахувати більшу кількість індивідуальних запитів людей. Натомість під час роботи з фестивалем ти мусиш розуміти, що не буде рішення, яким будуть задоволені абсолютно всі. Просто це треба прийняти як факт, і ти мусиш розуміти, що у тебе є декілька складових, які тобі мають допомогти прийняти рішення. По-перше, це законодавче поле, це нормативні документи. І незважаючи на те, чи хочуть люди вакцинуватись, чи хочуть вони носити маски, чи хочуть вони дезінфікувати свої руки, ми, як державна інституція, ми маємо виконувати вимоги, які є у постановах, у різних рішеннях санітарного лікаря, ну, тобто все те, що передбачено законодавством. Я думаю, для вас це все є таким самим, як є. Відповідно, розрахувавши, скільки людей, коли у нас може бути, згадавши, коли і подивившись там статистику по попередніх роках, як у нас купували квитки онлайн, ми вирішили залишити лише продаж квитків онлайн. Це було досить складне рішення, але лише цей механізм дозволяв нам в певний момент зупинити продаж або збільшити кількість квитків на певний слот, або їх зменшити в залежності від того, в якій зоні карантину ми будемо в той момент, коли буде відбуватися книжковий арсенал. Книжковий арсенал ми перенесли з травня на червень, сподіваючись, що буде краща літня погода і буде менше шансів, але зміни в карантинні обмеження були прийняті за тиждень до книжкового арсеналу, коли було досить складно вже все переграти назад. Тому продаж квитків лише онлайн був залишений. Ми вирішили змінити трошки підхід до годин лояльності. Зазвичай в четвер та в п'ятницю з 10 до 12 години був у нас такі соціальні години, коли години лояльності, коли до нас могли прийти безкоштовно на фестиваль будь-хто. Через те, що це знову-таки дає неконтрольовану кількість людей, ми не зможемо порахувати, яка кількість людей прийде за, ну, от в цей безкоштовний час. На жаль, ми його змушені були відмінити, але ми зробили повністю безкоштовний вхід для людей літнього віку, тому що це, в принципі, та вразлива категорія людей, які можуть мати найбільше проблем з можливістю купівлі квитка онлайн. Отже, також для того, щоб якомога менше наражати їх на небезпеку, з 9 до 10 години була
можливість увійти на територію фестивалю лише людям літнього віку та також іншим пільговим категоріям для того, щоб попересуватись по простору в більш безпечній відстані. В основному, звісно, це була частина ярмарку, тому що подієва частина, вона починалася вже з 10:30, але саме для того, щоб спокійно, без натовпу походити і купити книжки, поспілкуватися з видавцями, була зроблена ця година. Безумовно, це не було так легко, тому що це постійна комунікація з більше ніж 200 учасників. Тобто це і видавці, це і малі видавці, це і ілюстратори, і організатори подій. Їх всіх треба було переконувати, приходити вчасно, слідкувати за цим, комунікувати з ними, тому що це, в принципі, процес такий, який досить складний. Також при роботі з онлайн ми зрозуміли, що буде потреба в більшій кількості волонтерів, які будуть стояти на вході і допомагати людям купити квиток онлайн. Можу сказати, що були декілька моментів, коли або не спрацьовувала система, і якщо це було в перший день, ми зрозуміли, що може бути така ситуація, і ми там розвертали якийсь інший вхід. Був навіть період, там десь півгодини, коли дійсно не працювала система, і ми просто видавали безкоштовні запрошення тим людям, які приходили, тому що це, в принципі, не їх вина, що вони прийшли от зараз тут, і тут не можуть купити квиток. Але знову-таки, достатня кількість людей, яка змогла допомагати людям купувати цей квиток, технічна підтримка в окремому приміщенні, яка також допомагала відшукувати цей куплений онлайн-квиток, який комусь кудись там в спам залетів, вона, в принципі, працювала. Я не можу сказати, що при проведенні наступного книжкового арсеналу ця система буде повністю використана, але, тим не менш, вона дійсно працює. І, знову-таки, навіть якщо вона подобається не всім, коли перед тобою стоїть задача зробити це максимально безпечним для більшості, ти маєш іти на цей ризик. Ми також вперше на цьому фестивалі відкрили додатковий вхід з вулиці Цитадельної, тобто, грубо кажучи, зі зворотнього боку мистецького арсеналу. Це також дуже-дуже непогано спрацювало. Цей вхід не знає аж так занадто багато людей, але всім, наприклад, учасникам подій, які були зареєстровані, їм надсилався безкоштовний квиток. Було це все в PDF-ці, було зазначено, що є вхід там і там. На сайті також була ця інформація. І тим входом дійсно користувалися люди, які йшли там, наприклад, просто з іншого боку метро. І, до речі, той вхід, він має такий поріжок, тому що він не є, в принципі, це такий більш евакуаційний вхід, він не є постійним для використання. І тому, наприклад, на час книжкового арсеналу ми робили такий пересувний пандус, який кожного вечора забирався, а кожного ранку знову виставлявся. Ну, тому що для того, щоб людям було комфортно заходити, і це не говорячи навіть про людей там з проблемами рухового апарату, чи там людей на візках, а навіть просто людині некомфортно це робити. От. Тим не менш, на другий поверх людям піднятися поки що можна лише сходами, і тому ми вже третій рік підряд практикуємо, що ми залучаємо до роботи на фестивалі або військових, або студентів Інституту фізкультури, особливо з кафедри реабілітології, які допомагають нам ці візки і дитячі візочки піднімати на другий поверх. Ми радилися перед початком такої роботи з людьми, які часто відвідують мистецький арсенал на візках, і говорили з ними, говорили, чи буде цей варіант етичним, чи він буде комфортним для них. І вони говорили, що так, якщо це єдиний спосіб нам піднятися на другий поверх, то так. Якби у вас був ліфт, який ви не хотіли відкривати, не хотіли там надати ним користуватися, а натомість пропонували таку послугу, то, звісно, це було б неетично. А в такому випадку
Це етично. Для мене був найцікавіший, найсмішніший момент в цьому плані, що ми для цих хлопців завжди готуємо спеціальні футболки, на яких написано знаками, да, позначено іконками, про те, що це можна допомога піднятися, спуститися сходинками, намальовані візоки, візочки. І от на одному із фестивалів була така ситуація, коли я проходжу декілька разів повз хлопців, вони стоять з бейджами, але без цих футболок. Один раз казали зауваження, другий раз казали зауваження, на третій раз послухали, вони кажуть: вибачте, будь ласка, ви зробили такі маленькі футболки, наші біцепси туди просто не влазять, ми не можемо ними користуватися. Ну, такий дрібний, смішний момент, але ми його врахували в наступні роки. Але наступного року кафедра фізкультури видала нам, делегувала нам хлопців з кафедри реабілітології, які були досить сильні, але вони тонули в цих футболках. Тому ось такі дрібнички, але вони також якось впливають на проведення, на атмосферу самого книжкового арсеналу. Отже, знову таки, під час цього книжкового арсеналу для нас було дуже-дуже важливим, принциповим дотримання всіх карантинних обмежень. Тобто, на сам момент, да, проведення фестивалю не було обмежень вже по кількості людей на квадратний метр, але було обов'язковим носіння масок. Тому ми закупили достатню кількість масок, щоб люди, які приходять на фестиваль і раптом сказали: ой, а я щось не подумав, не взяв маску, їх не йому скористатися. Були проведені тренінги для всіх волонтерів. Ми залучили більшу кількість волонтерів, тому що потрібно було все ж таки, ну, якби якимось чином міняти їх частіше на роботі. Цього разу у нас було залучено майже 200 волонтерів. От, були тренінги для них, були тренінги для охорони, як працювати з людьми, як говорити про масковий режим, як це контролювати. Медіатори ходили, патрулювали простір, робили зауваження. Тому ми вважаємо, що десь на 95% нам це вдалося. І, звісно, ніхто не буде силою виводити з арсеналу, з приміщення людину, яка не хоче вдягнути маску. Але коли, в принципі, люди бачать оточення, вони, в принципі, більш, ну, скажімо так, дотримуються правил більш частіше, ніж коли вони не бачать контроля за цією ситуацією. Важливим те, що я сказала на початку на книжковому арсеналі, це було контролювати кількість людей, які будуть в просторі. Тому разом з ми залучили партнера, який допомагає різним великим магазинам, торговим центрам також облаштовувати системи моніторингу кількості людей. І ми поставили камери в приміщенні на першому поверсі для того, щоб в режимі онлайн дивитися, скільки людей зараз перебуває в просторі. Тобто вони контролювали людей на вхід, на вихід. Якби, наприклад, не було масок, ми навіть змогли би зібрати статистику по тому, скільки було жінок, скільки чоловіків, скільки дітей. Але, на жаль, масковий режим не дозволяє розпізнавати обличчя. Тому ми тільки могли дивитися за тим, яка кількість людей була в просторі. Ми готувалися до того, що якщо буде критична точка, ну, тобто вона буде наближатися до критичної точки, по-перше, у зоні входу були ось такі телевізори стояли, на цих телевізорах були позначки про те, що там зелена зона, чи це там жовта зона, що вже занадто багато людей, ми можемо попросити не заходити в простір, або взагалі червона зона, що занадто багато людей, ви туди, ну, не зможете зайти, ми обмежимо кількість людей.
підбиралася, скажімо так, вона до червоної, але не дійшла, але, скажімо, в суботу і в неділю, десь по обіді, ми досить таки нервово слідкували за показниками, постійно їх оновлювали, але, в принципі, вдалося уникнути того, щоб не пускати людей в простір сам. Знову таки, територія велика, є людям, де розташуватися. Ми все ж таки першопочатково, і взагалі книжковий арсенал проводиться в травні. Цього разу він був в червні, тому погодні умови не дуже сприяли. Було досить таки спекотно, і тому ще один крок, який для нас був важливий з точки зору зменшення ризиків зараження, це винесення дитячої зони на вулицю. Він там, скажімо, якщо ви бачите, такі білі намети були на місці колишньої парковки. От, через велику спеку це було трошечки складніше перебувати в цих наметах, тому теж потрібно було придумати вже на місці такий певний ряд заходів, аби зробити комфортним перебування там для всіх. Це також до питання складнощі планування таких великих заходів в умовах невизначеності, але тим не менш, скажімо, це було складно, і ми будемо думати, якщо повторювати це в наступні роки, то що треба зробити, щоб ці негативні моменти, які були цього року, їх мінімізувати, максимум мінімізувати. А так, всередині, в просторі, ми зробили, скажімо, не таке щільне розташування стендів, розмежували їх трохи, перемежували ярмаркову частину з виставковими проєктами, з місцями, де можна просто відпочити, для того, щоб от уникати таких скупчень людей в просторі. От, знову таки, коли ми готуємо книжковий арсенал, ми пропрацьовуємо всі можливі комунікації, які у нас є, пропрацьовуємо всі запитання, які можуть виникнути у відвідувачів. І зазвичай ми там на 90% завжди готові з відповіддю, але все одно кожного року ми отримуємо нові якісь інсайти і намагаємося використати їх в наступному році. От, а тепер будемо всі сподіватися, що і наступного року ми будемо мати можливість провести фестиваль, але якщо ні, то так, як і. Отже, це, напевно, що тут, в принципі, я сказала, розповіла, напевно, про все, що ми зробили на самому книжковому арсеналі, якщо говорити про відвідувачів. І навіть по фотографіях, якщо ви придивитеся соціальні мережі мистецького арсеналу, ви побачите, що більшість людей, які перебували в просторі, вони намагалися дотримуватися тих норм, які були. До речі, ми цього не робили цього року, але робили в попередні роки. У нас є доступними для людей на фестивалі 4 вбиральні, 2 в лівому крилі, 2 в правому крилі, але цього недостатньо, зазвичай там дуже великі черги, і ми додатково ставимо туалети на вулиці. У людей дуже часто є такі якісь упередження щодо біотуалетів, тому доводиться з цим працювати і, безумовно, залучати додаткового прибиральника, який постійно моніторить ситуацію, щоб людям все ж таки було комфортно, тому що, як не крути, це базова потреба людини, і ми маємо зробити все, що ми можемо тут і тепер, для того, щоб людям було фізично комфортно. Але, як ви знаєте, за статистикою, час перебування жінок у вбиральні порівняно з чоловіками більший. Тому, наприклад, декілька років підряд ми робили так. 2 вбиральні були суто жіночими, 1 вбиральня була суто чоловіча, а 1 вбиральня була унісекс. Нею могли користуватися як жінки, так і чоловіки. Це допомагало просто забрати черги біля жіночих вбиралень,
От, тому що, ну, виявляється, це досить просто. Правда, довелося в один із пісуарів поставити таку фанерну фігурку людини, яку всі прозвали чомусь Валерою, і він там стояв, охороняв, тому що це чомусь виходило не дуже комфортно для всіх. От, а так, в принципі, цей експеримент нам вдався також. От, цього року нам не довелося використовувати, тому що було все ж таки менша кількість людей, тому була менша кількість відвідувачів. Якщо ми говоримо зараз про ті карантинні обмеження, які є, нам, на жаль, тимчасово довелося відмовитися від кафе, кав'ярні в просторі, тому що не завжди є можливість передбачити, чи вона зможе працювати, чи не може працювати. А так, звісно, по попередніх роках ми можемо точно сказати, що наявність кав'ярні і навіть декількох точок, де люди можуть посидіти перед чи після виставки, дуже сприяє тому, як комфортно люди себе почувають на виставці, як вони запрошують інших зустрітися тут, чи просто сидять, працюють з ноутбуками після того, як повертаються з виставки. Тому, звісно, розвиток оцих всіх зручностей для відвідувачів для нас є пріоритетним, але по мірі можливості і тої ситуації, в якій ми знаходимося в теперішньому часі. Але, як я вже сказала, ми сподіваємося на те, що в найближчому часі ми зможемо почати реставрацію. І, наскільки я знаю, реставрація, вірніше, будівельні роботи, це не реставрація, да? Все ж таки будівельні роботи почнуться саме з тої точки, де будуть потім розташовуватися абсолютно всі зручності для відвідувачів. Тому я сподіваюся, що це зробить їхнє перебування в арсеналі ще більш зручним, комфортним, і вони будуть повертатися багато разів. Дякую, пані Юлія. І зараз скажіть, будь ласка, є запитання? Угу. Так. Дякую. Добрий день. Юфрова Ірина, добрий Національний день. Музей Київська картинова галерея. В мене питання щодо вивчення аудиторії. Скажіть, будь ласка, які інструменти ви використовували і чи заохочували якось респондентів заповнювати це опитування, якщо це було опитування, до кінця? І друге питання, як ви думаєте особисто, чому люди не читають тексти? Я теж була дуже засмучена цими результатами, що люди не читають тексти, на що моя колега, керівниця відділу сучасного мистецтва, сказала, не засмучуйся за статистикою, навіть медіафайли на виставках, ну, тобто медіапродукти на виставках переглядають максимум 5 секунд. Тому, ну, сходу сказати це дуже важко. Да? А перше ваше питання було про опитування. Опитування робили наші медіатори, вони були треновані, да? Тобто опитування, саме опитування розробили та підготували фахівці. А вони зробили просто ту певну кількість запитань, закритих-відкритих, які дозволяли людям витратити на це там не більше 5 хвилин при виході. Був там певний крок, да, за яким треба було це робити. І, в принципі, ну, та кількість запитань, яка там була, вона недостатня для нас, але вона була якраз комфортною для того, щоб люди на них досить добре відповідали. Ну і знову таки, коли в тебе немає необхідності опитувати кожного відвідувача, то вдається дотриматися і кроку відповідного, і отримати потрібні тобі дані. Ні, це були анкети в цьому, в планшеті. Ну, тобто вони заповнювали, одразу дані отримувала людина, яка це розробляла, і потім готувала нам звіти. Олена Михайловська, Хмельницький обласний художній музей. Ви частково торкнулися теми волонтерів. Будь ласка, більш детально розкажіть, звідки ви їх залучаєте, як ви проводите інструктаж, і яким чином ви переконані, що люди спроможні, які тимчасово, да, залучені до співпраці, що вони будуть відповідально і якісно виконувати свою роботу. Крім того, які умови, тобто що ви пропонуєте волонтерам і як ви їх зацікавлюєте?
Дякую за запитання. Отже, волонтерів ми залучаємо досить давно, завжди пам'ятаючи про те, що волонтер – це людина, яка може зранку прокинутися і зрозуміти, що в нього любовна драма, дощ на вулиці, і він не прийде, ми завжди набираємо за анкетами більше людей, ніж нам потрібно на ті чи інші локації. Тобто перед тим, як ми оголошуємо набір, ми спочатку дивимося всі локації, де нам потрібні будуть люди. Оскільки фестиваль все ж таки вже проводився в 10-й, є певний досвід, на яких ділянках люди потрібні більше, на яких менше, плюс-мінус ми орієнтуємося. Припустимо, ми говоримо про те, що нам стабільно в одну зміну потрібно 100-120 людей. Це означає, що набрати ми маємо як мінімум 200 людей. Да? Тому що є люди, які приходять і готові попрацювати цілий день, є люди, які приходять і можуть попрацювати декілька годин, є люди, які приходять ну, такими міні-родинами, тобто мама з донькою чи мама з сином, наприклад, ну, працювати. Да? Не буде секретом, що все ж таки переважна кількість волонтерів – це жінки або дівчата, але на цьому фестивалі було досить багато хлопців. Ми ділимо їх, ми шукаємо ми їх завжди лише через соціальні мережі і звичайне сарафанне радіо. От як ви бачили по дослідженнях аудиторії, більше всього відвідувачів приходять, тому що їм порекомендували, ну, тобто майже в рівній ступені, які просто дізналися про нас, бо слідкують постійно за проєктами мистецького арсеналу, і тих, кому порекомендували, сказали, що о, хороша виставка, прийдуть люди. Так само і з волонтерами. Це передається вже з року в рік. Ну, тобто ти, коли починаєш працювати з цією темою, спочатку складно, а потім воно нарощується, нарощується від проєкту до проєкту, набагато легше набирати людей. Далі, наприклад, коли ми робимо набір медіаторів чи адміністраторів на виставкові проєкти, перш за все ми звертаємося до нашої спільноти волонтерів. Тому що серед них є дуже багато студентів, які мають час, можливість і натхнення попрацювати на виставці. І навіть ті люди, наприклад, от для мене було неочікуваним, що до нас, як медіатор на виставковий проєкт, доєднався хлопець, який взагалі вчиться далеко не на спеціальності, пов'язаній з культурою. Він майбутній айтішник чи інженер, не можу сказати точно, але йому це цікаво, в нього є можливості, є знання, які йому дозволяють працювати от в такий спосіб і комунікувати з людьми. Знову таки, коли люди приходять на виставку, вони не завжди потребують глибоко фахової допомоги, але в них бувають запитання, на які саме медіатори можуть відповісти. І коли ми проводимо інструктаж, моє прохання до медіаторів, адміністраторів, охорони ніколи, ніколи не говорити фразу «я не знаю». Я не володію цією інформацією, давайте я її для вас дізнаюсь. Це найкращий спосіб, тому що, ну, якщо ти відповідаєш людині «я не знаю», вона замикається і вона більше в тебе нічого не спитає. Крім чаю, печеня і кави в кімнаті відпочинку для волонтерів і футболки, на жаль, ми ну, через бюджетне фінансування нічого більше запропонувати людям не можемо. Але ми переконані, що цією постійною якоюсь там турботою про цих людей і про постійне їх залучення до наших проєктів, ми, наприклад, їх постійно комунікуємо з ними про те, що у нас от відбувається такий проєкт, ми їх запрошуємо на ці проєкти, вони приходять, їх можуть відвідати безкоштовно. Оцей пул людей, він формується, звісно, він змінюється. І, наприклад, ці ж студенти, вони виростуть і через там 5 років вони вже не зможуть присвятити нам 5 днів фестивалю. Але за їхнім покликанням приходять інші, і це спрацьовує. Робимо також розсилки в університети. Але з цим трошки складніше, тому що зазвичай графік їхніх практик не співпадає з графіком проведення масштабних подій в арсеналі. І тому тут бувають певні складнощі, але тим не менш, якщо співпадає, то університети з задоволенням присилають людей. Але, отут є велике але, ці люди не мотивовані.
волонтери, які самостійно погодилися прийти, вони більш мотивовані, ніж люди, яких університет спустив в, ну, згори вниз. Але все одно вдається їх захопити. Ми проводимо, ми одразу формуємо графік зустрічі з ними, зустрічаємося і в будні, і у вихідні дні, для того, щоб вони могли пройти ці інструктажі. Тоді долучається до цього команда мистецького арсеналу, наприклад, я чи мої колеги, ми розповідаємо про одну частину, наприклад, Петро, який відповідальний за безпеку, він безпеку праці, він відповідає і там пожежну безпеку, він показує входи, виходи евакуаційні, ще раз наголошує, як ми діємо в тій чи іншій ситуації. Колеги з книжкового розповідають про частини книжкового фестивалю, де що буде відбуватися. Вони отримують програмки, з якими вони можуть ознайомитись, для того, щоб мати змогу відповідати на ті чи інші запитання. От, тому, да. Ну, нас, ні, немає такої потреби це оформлювати. Тобто, от вони ж, ну, залучені до тимчасової, а всі люди, які відповідають, ну, роблять якусь певну роботу, там, наприклад, ми набираємо більший штат медіаторів, більший штат адміністраторів, то, звісно, вони всі оформлені за, ну, за чинним законодавством. Олена Онопрієнко, Сумщина, Глухівський краєзнавчий музей. Пані Юлія, мене цікавить таке питання, пов'язане із інклюзією. Ви тут розповідали про те, що перший поверх мистецького арсеналу, він підготовлений для відвідувачів такої категорії. У мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, це відвідувачі тільки дорослі чи і діти? Вони це відвідувачі одиночні чи групи? І коли це групи, мене цікавить питання. Якщо це дитяча група, ви співпрацюєте із спеціалістами? Чи у вас в самому штаті є така людина, яка може співпрацювати з цими дітьми? Дякую. Це, звичайно, от завтра буде зустріч у вас з Софією Рябчук, яка є керівницею освітнього відділу, і вона може більше надати інформації про це. Тому що, скажімо так, фізичний комфорт – це, звісно, ще не все. Робота на виставці, вона передбачає доступність цієї виставки для більшості людей. У мене колись був такий... У нас був такий момент, коли ми досліджували ситуацію, чи мусимо ми робити якісь окремі програми для людей з інвалідністю. Ні, вони мають право на те саме, що й будь-яка нормотипова людина. Що ми можемо зробити? Ми можемо, наприклад, зробити на виставковий якийсь проєкт, якісь додаткові матеріали, які будуть доступні людям з порушеннями зору. Да? Ми тоді робили на виставку поразки «Плитки горить світ» тактильні роботи з її витинанками. І коли проводилася екскурсія для людей з вадами зору, да, які взагалі, ну, і взагалі незрячими, то їх, їм давали оці штуки, вони були переносні, ну, тобто не стаціонарні. Їм, вони могли, коли їм розповідали про ці витинанки, вони могли їх від, ну, відчути на дотик. Для нас це виклик. Ми, і виклик полягає в тому, що всі виставки в мистецькому арсеналі дуже і дуже, ну, короткотривалі, все ж таки. Це величезний проєкт, який готується досить довго, але триває всього 2,5, ну, максимум, да, 3 місяці. От, і тому ми не завжди встигаємо зробити все те, що можна було би зробити в постійній експозиції і доступним, і щоб воно було доступним для, от, більшості людей з різними нозологіями. Тому наші медіатори в основному мають
Знову-таки, вони тренуються, їх тренують для того, щоб вони могли спілкуватися і проводити екскурсію для більшості людей. Але якщо є якась спеціальна там програма по роботі, наприклад, з... Я зараз не можу згадати точну назву цього закладу. Там були люди з ментальними порушеннями, то з ними, звісно, працюють спеціалісти, які мають відповідну освіту. Ми маємо двох дівчат у відділі, які можуть проводити цю роботу, або залучаємо людей, які можуть допомогти з цими запитаннями. Зараз ми плануємо фестиваль, неосвітній арсенал, це інклюзивний фестиваль, і більшість з того, що ми хочемо робити і на коротких виставках, ми будемо практикувати тут, будемо дивитися, як це працює і як нам це зробити швидко, тому що ми навчилися робити до наших виставок 3D-тури, аудіогіди. І тепер, наприклад, можна ці всіма штуками користуватися, але за допомогою власного смартфону. До речі, на сайті мистецького арсеналу, якщо ви не мали можливості відвідати декілька виставок, ви можете точно переглянути 3D-тури як мінімум трьох попередніх виставкових проєктів. Це Андрій Сагайдаковський, це виставка «Кожен день білоруського мистецтва», це «Чутливість» про сучасну українську фотографію. Тобто це те, що ми робимо, є аудіогід, яким люди можуть користуватися. Якщо у нас є запити від груп на індивідуальне, це вже якщо група, на групове відвідування, то, звісно, ми намагаємося знайти тих людей, які можуть допомогти це зробити. Але найбільша проблема – їм взагалі сюди доїхати, якось дістатися. Оце найбільша є проблема. Зараз ми обдзвонюємо всі, наприклад, спеціалізовані школи міста Києва, ми їх запрошуємо, для них на цей фестиваль буде вхід безкоштовний, але вони інколи просто не мають змоги сюди дістатися. Тобто з умовою зміни на жовту зону карантину, На жаль, вони зможуть дістатися лише за допомогою якихось транспортних засобів. І тут ми теж намагаємося працювати, залучаємо партнерів, які допоможуть їм сюди потрапити. Не завжди це вдається в тій мірі, в якій би нам хотілося, але у нас є план, як з цим працювати надалі.